люди, які працюють на землі, чи вони на Донбасі, чи вони в Слобожанщині, чи вони на Буковині, чи вони в Галичині, чи вони в Бессарабії, вони всі одинакові. Незалежно від того, якою мовою говорять, до якої церкви ходять, в кінцевому етапі, вони одинаково люблять свою родину, вони люблять ті села, міста, в яких вони живуть, і вони абсолютно схожі. І тоді я знайшов стару німецьку ідеологію, яка походить із 19 століття Західної Німеччини, і вона називається аграризм, яка має два простих постулати. Найбільшою цінністю держави є земля, а найбільшим носієм цінностей є люди, які працюють на землі. І я подумав, що це, мабуть, дійсно правда, і це те, що може сьогодні лягти в основу об'єднання українців всієї нашої великої країни. Тому в основу програми партії лягла стара німецька ідеологія аграризму, яка у сьогоднішній політичній системі в більшості випадків виявляється у консервативних партіях і рухах. А за всю політичну систему нашого світу було більше 250 аграрно-селянських партій і рухів. І більше 50 при владі у своїх країнах на сьогоднішній день.